Клубок нерозплутаних справ. Під російським посольством у Києві нагадали про 15 зниклих безвісти в окупованому Криму ще на початку анексії. Всі ці справи окупанти не розслідують, тож правозахисники і активісти влаштували театралізовану виставу, аби показати: викрадення і таємничі зникнення не забуті. Докладніше в сюжеті. Таблички з іменами 15 зниклих безвісти кримчан та нитки, які ведуть до клубка нерозслідуваних справ. Це справи тих, хто зник під час анексії на півострові і кого досі не знайшли. Це активісти, громадські діячі та просто не згодні з анексією Криму. Серед них і член виконкому Всесвітнього конгресу кримських татар Ервін Ібрагімов. Його у травні 16-го року викрали в Бахчисараї. Тоді камери відеоспостереження зафіксували, як люди у формі російської дорожньої поліції заштовхнули його в авто і відвезли в бік водосховища. Організатори акції влаштували перформанс, щоб показати причетність особисто президента Росії до зникнення людей у Криму. Людина в масці Владимира Путіна намагалась заплутати розслідування та приховати безпосередню участь окупантів у насильницьких зникненнях на півострові. Справою стоїть безпосередньо Володимир Путін і все керівництво Російської Федерації. Тому ми маємо збирати всі ці дані, які є в Криму. Ми маємо передавати ці всі дані у міжнародні судові інстанції для того, щоб ті люди, які роблять ці злочини, вони понесли відповідальність. З початку анексії Криму, за даними учасників акції, зникли 44 людини. Деяких з них знайшли мертвими, дехто опинився за ґратами. Зараз зниклими безвісти вважають 15. Однак це може виявитись тільки верхівкою айсберга, каже заступник голови Меджлісу Ахтем Чийгоз. А реальні цифри і факти про злочини окупантів стануть відомі тільки після звільнення Криму. Считаю ці цифри условними, 44. Думаю, що когда мы выгоним фашистов с нашей Родины, мы увидим реальную картину тех преступлений, чудовищных преступлений, издевательств над нашим обществом, над нашими гражданами в Крыму. Думаю, что будет очень ужасающая картина. Акції з вимогою знайти зниклих безвісти кримчан проходять під російським посольством щомісяця. Ця вже 27-ма. Вони триватимуть, поки останній зі зниклих кримчан не повернеться додому. Олег Борисов, Владислав Стужук та Максим Кондратенко. Заман, АТР.